Наймолодший кіровоградський фотохудожник представив містянам свою виставку. Семирічний Гліб Цуканов презентував майже півсотні світлин на шостій персональній виставці серії «Відкриваючи Україну». Фотографії зроблені автором під час подорожей влітку і восени цього року. Разом із родиною він побував у понад 10 містах України. Фотографував краєвиди, архітектуру, людей і тварин. Її роботи присвячені Революції Гідності. На світлинах – майданівці, намети, барикади, патріотична символіка. Експозицію можна переглянути протягом місяця в бібліотеці Чижевського. Діяв в Одесі, в Одеській області, в Києві, в Київській області, в Кіровограді, в Кіровоградській області, в Полтавській області. А більше мені сфотографували, мені подобались міста Одеса. Несмотря на те, що фотохудожник дуже юний, але коли посещають фотовиставку жителі нашого міста, вони удивляються, що в такому юному возрасті у ребенка є вот такой вот художественный взгляд, он умеет увидеть сюжеты, поймать кадр.